11 березня 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я визнала ситуацію з COVID-19 пандемією. Медичний персонал найбільше ризикує заразитися коронавірусною хворобою. Медпрацівники мають справу з вірусом щодня. І часто у боротьбі з хворобою їм доводиться жертвувати власним здоров'ям, а іноді й життям. У місті Одесі станом на 1 лютого 2021 року на коронавірусну хворобу COVID-19 захворіло 59 227 осіб. Із них 846 медичних працівників, що становить 2,3% від загальної кількості хворих. За січень захворіло 164 медичних працівника. В Україні станом на 1.02, тобто за цей же період з початку пандемії, захворіло 59 227 медичних працівників, що складає 4,8% від загальної кількості. Тобто відсоток захворювання на COVID-19 медичних працівників по місту Одесі в 2 рази нижчий, ніж по Україні. І, звичайно, цьому є об'єктивне пояснення. З першого дня пандемії Одеська міська влада, керівництво міста робить все можливе для протидії зараженню медичного персоналу на гостру респіраторну хворобу COVID-19. Закуповуються засоби індивідуального захисту, маски, респіратори тощо. І, звичайно, користуючись нагодою, я хочу від імені керівництва сказати слова вдячності не лише тим, хто, як говориться, по своїй професії повинен це робити, а й ті меценати, ті благодійні фонди, які нам надавали допомогу. Надання одноразової допомоги медичним працівникам, які захворіли на гостру респіраторну хворобу, було підтримано депутатським корпусом і були внесені зміни до міської цільової програми надання соціальних послуг. Хочу акцентувати, що спочатку була пропозиція виплачувати таку допомогу лише тим медпрацівникам, які перебували на стаціонарному лікуванні. Потім були внесені зміни до програми і всім працівникам, які і амбулаторно лікувалися, також назначалась така допомога. Було видане відповідне розпорядження міського голови і розміри такої допомоги при амбулаторному або стаціонарному лікуванні 10 тисяч гривень і разова виплата членам сім'ї при смерті, спричиненої коронавірусною хворобою COVID-19. За 2020 рік через Департамент праці та соціальної політики виплачена одноразова допомога медпрацівникам на загальну суму 6 700 000 гривень. Це 616 працівників, із яких 610 – це були медичні працівники і 6 сім'ї померлих медичних працівників. У січні уже поточного року було виплачено 3,5 мільйона для 314 працівників, але основна частина – це заяви надходили в цьому році, а хвороба була в минулому році. Всього з початку пандемії станом на 1 лютого було виплачено 10 мільйонів 200 тисяч гривень для 930 працівників або членам сімей, із яких медичні заклади Одеської міської ради було 470 медпрацівників. Якщо дивитися в розрізі наших медзакладів, то найбільші виплати були по міській лікарні номер 1072 медичних працівника, по міській лікарні номер 164 і міській клінічній інфекційній лікарні 58. У 2021 році у нас діє нова міська цільова програма надання соціальних послуг на 2021-2023 рік, і така матеріальна допомога продовжує виплачуватися. Як вже було сказано, що в цьому році ми виплатили 3,5 мільйона гривень. Але станом на сьогоднішній день на опрацюванні в департаменті праці, а вірніше сказати не на сьогоднішній день, а станом десь на минулу середу або четвер, ще 1288 заяв. І заяви продовжують надходити на виплату вказаної допомоги. У зв'язку з чим департамент праці та соцполітики звернувся до департаменту фінансів з проханням збільшити бюджетні призначення на 20 мільйонів гривень. Це перший вид виплат, який здійснюється для медпрацівників, які захворіли на COVID.
Другі виплати – це виплати за рахунок, другий вид виплат – це виплати за рахунок коштів Фонду соціального страхування України в разі смерті або інвалідності медичних працівників. На початку травня Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до статті 39 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб щодо додаткових гарантій прав медпрацівників, які зайняті у сфері захисту населення від інфекційних хвороб. Постановою Кабінету міністрів від 13 травня гостру респіраторну хворобу COVID-19 було включено до переліку професійних захворювань. І постановою від 17 червня 2020 року страхові виплати здійснюються Фондом соціального страхування України винятково у разі смерті або інвалідності медпрацівників. Хочу відмітити, що цю організацію цієї роботи на рівні регіонів здійснює Одеське, у нас саме в Одесі, Одеське міське відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України. В минулому році було закладами охорони здоров'я Одеської міської ради було подано 241 повідомлення щодо клінічно підтверджених випадків захворювання, із яких було завершено розслідувань та складено акти 63. Було перераховано фондом майже 4,5 мільйона гривень. Це дві родини, сім'ям працівників, які померли від хвороби COVID-19 в розмірі по 1 мільйону 576 тисяч гривень. Двом родинам страхова виплата одноразової допомоги і щомісячні страхові виплати. Тобто це за рахунок держави те, що здійснюється. І третій вид – це страхування медичних працівників страховими компаніями України. Натомість в Україні багато лікарень, незалежно від державних ініціатив, воліють страхувати своїх працівників від самої хвороби, а не лише від важких випадків і смерті, як це здійснюється при державному страхуванні. Деякі лікарні країни вже почали закуповувати послуги зі страхування свого персоналу на випадок інфікування COVID-19 через систему ProZorro. Найбільше договорів на такі послуги лікарні уклали з двома страховими компаніями – USI і Оранта. За результатами моніторингу, страховий платіж, тобто вартість страхування за одного медика, становить приблизно від 748 гривень до 1800 гривень на рік, залежно від обраної компанії та програми страхування. Але в страховій компанії Оранта, навіть якщо ми вибираємо саму дорогу пропозицію, страхування передбачено, страхові виплати передбачено лише при стаціонарному лікуванню, тобто відсутнє амбулаторне лікування. По нашим підрахункам, у нас десь біля 70% проходили саме амбулаторне лікування. Тому далі я наведу приклади, і ці приклади будуть наведені, виходячи із пропозицій, що пропонує на ринку страхових послуг страхова компанія USI. Так, медики отримують від 3 до 6 тисяч гривень у разі амбулаторного лікування, від 5 до 20 тисяч у разі стаціонарного лікування і у випадку смерті від 15 до 30 тисяч гривень. І ми пропонуємо два варіанти виплат у разі страхування медпрацівників, які не працюють у зоні підвищеного ризику та які безпосередньо обслуговують хворих в опорних лікарнях. Ну, наприклад, беремо міську клінічну інфекційну лікарню. Тут ми, звичайно, вибираємо той пакет, який там, де медпрацівники безпосередньо обслуговують хворих в опорних лікарнях. Ми взяли приклад минулого року, тобто, якщо це було б страхування в минулому році. Фактично, зайняті штатні одиниць медперсоналу в міській інфекційній лікарні 404. Страховий платіж 1840. Тобто необхідно було б лікарні сплатити страховій компанії 743 тисячі гривень.
І потім ми беремо вже конкретно ті медпрацівники, які захворіли і лікувалися амбулаторно, або які захворіли і лікувались в стаціонарі. А також одна застрахована особа була смерть. Всього було 58 осіб. І якщо б ми отримали від страхової компанії по 6, по 10 і по 30 тисяч, то ми загалом би отримали 416 тисяч страхових виплат. Тобто те, що ми сплатили страховій компанії, і те, що ми отримали, співвідношення складає лише 56%. Потім ми взяли приклад по першій лікарні, такі ж умови. Тут я загалом скажу, звичайно, в зв'язку з тим, що кількість фактичних штатних одиниць більше 746, то всього би сплачено було страховій компанії 1 мільйон 372 тисячі гривень, а отримали би медпрацівники на 460 тисяч гривень. Тут співвідношення ще менше, скажімо, 34%. І на прикладі міської клінічної лікарні номер 10, у нас також тут 710 штатних одиниць, було захворіло 73 особи і співвідношення 42%. Тобто ми сплатили би 1 мільйон 306, отримали 550. Якщо б наводити приклади по іншим лікарням, які не є опорними, там кількість захворілих працівників значно менше, і отаке співвідношення було б також набагато нижче. Разом з цим розглянемо, які переваги і недоліки страхування медичних працівників в порівнянні з виплатою одноразової матеріальної допомоги за рахунок коштів бюджету. Якщо подивитись на переваги, то слід відмітити, що ця практика впроваджена і ефективно працює в країнах Центральної і Східної Європи, зростає довіра до влади, соціальної захищеності працівників сфери охорони здоров'я, перспективні виплати при діагностуванні та встановленні коронавірусної хвороби і онлайн-підтримка клієнтів страхових компаній. Разом з цим розглянемо недоліки. Недоліки страхування в галузі фінансово-економічних та організаційних факторів. Це необхідність процедури закупівлі відповідно до закону про публічні закупівлі. Це необхідність внесення змін до статутів та колективних договорів. Це страхова виплата оподатковується. Якщо не настав страховий випадок впродовж року, то кошти, які були перераховані до страхової компанії, не повертаються. Фінансові ризики безпосередньо компанії. Це можливо банкрутство, втрата платоспроможності тощо. А також обмеження щодо внесення змін до договору страхування. Наприклад, термін, дії, сума, дострокове припинення. Також недоліки страхування медичних працівників в галузі соціальних факторів. Це обмеження за віком і станом здоров'я. Тобто, якщо вік більше 65, страхова компанія не страхує. І дуже цікаво, стан здоров'я. Якщо є якісь супутні захворювання, гіпертонія, серцеві проблеми, то також такого медпрацівника не застрахують. Договір страхування визначається на конкретний термін. Порядок та розмір виплат не є уніфікованим, а визначається кожною страховою компанією окремо. Дуже стислі терміни подання документів для отримання виплат. Період очікування договір набуває чинності лише через 7-14 днів для оплати. Разом з тим розглянемо переваги виплат одноразової допомоги за рахунок бюджетних коштів. Фінансово-економічні та організаційні фактори. Це нема необхідності проведення процедури закупівлі, не потрібно вносити зміни до статутів та колективних договорів, виплата не оподатковується, дуже важливий такий фактор, немає фінансових виплат, забезпечено бюджетними коштами, і в разі покращення підситуації, в тому числі захворювання на ковід, зменшення захворюваності, реальна економія бюджетних коштів. І соціальні фактори.
Порядок та розмір виплат визначається розпорядженням міського голови. Звернення за виплатами можливе в будь-який час після випадку захворювання. Ну, наприклад, як ми в цьому році. Тобто, якщо би подали наші медпрацівники заяву на страхову виплату в цьому році, то та кількість 350 чоловік, вони б уже медпрацівників нічого не отримали, тому що рік закінчився. Відсутні обмеження за віком і станом здоров'я. На жаль, ми констатуємо, що у нас багато медпрацівників, це яких вік більше 60, особливо ті, які молодші та середній медичний персонал. І виплати здійснюються після подання документів, зразу після подання документів. Одним із недоліків по матеріальної допомоги, звичайно, це те, що якби для бюджету сума страхового відшкодування, та, що виплачується як матеріальна допомога, набагато більше, як ми вже бачили, від суми страхового відшкодування. Це недолік для бюджету. Для медичних працівників таких недоліків нема. Департаментом економіки, згідно вашого доручення, було проведено аналіз по іншим працівникам нашої, по іншим виконавчим органам. І, звичайно, крім того, хочу сказати, що на минулому тижні у нас проходила захист фінансових планів наших медичних закладів. Були всі комунальні некомерційні підприємства первинної допомоги. І це було одне питання, як ми обговорювали, то не більшість, а одноголосно було, звичайно, висказано за вибір в сторону матеріальної допомоги за рахунок бюджету. В рамках по іншим працівникам тут можливо також внести зміни до нашої програми соціальної. По департаменту праці визначити категорію осіб, наприклад, з директором департаменту освіти та науки Буйневич ми обговорювали, в значно менших розмірах здійснювати саме матеріальну виплату. Тому що там кількість працівників, вона значно більша, ніж медичних закладів. І якщо здійснювати страхування, то це великі кошти. Ну, порахували більше 24 мільйонів гривень.